Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат» і я, її ведуча Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про будівництво аеропорту Дніпропетровськ. В нашій студії народний депутат України Сергій Демченко. Сергій Демченко – український адвокат, підприємець, політик. Народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю правознавство. Президент Асоціації «Український правозахисний альянс», член Всеукраїнської громадської організації «Спілка адвокатів України». Одружений, виховує сина та доньку. Улюблена страва – смажена картопля. Хобі – рибалка. Вітаю вас, Сергію. Вітаю. Сергію, тож у Дніпрі вже почалось будівництво нового аеропорту. Так. Ви приймаєте участь у всіх обговореннях і знаєте все досконально. Тож розкажіть, будь ласка, цікаво і про те, що злітково-посадкову смугу будуть будувати за держкошти, а приватне підприємство, яке має досвід вже так у будівництві аеропортів, буде будувати новий пасажирський термінал. Тож, що відомо на сьогодні, що знаєте? Все, що відомо на сьогодні, я думаю, що крім мене вже озвучили майже всі причасні до цього і народні депутати, і керівники місцевої влади. Я, можливо, повторюся, але скажу такі концептуальні моменти. По-перше, хочу звернути увагу вашої та глядачів, що відповідний об'єкт знаходиться в межах округу виборчого, від якого я йшов до Верховної Ради. Чому я безпосередньо і піклуюся питаннями аеропорту, да, приймаю відповідну участь. Нагадаємо, що це 29-й округ. Вірно? 29-й округ, Сергій Демченко, народний депутат 29-го округу. Все вірно. І знаходиться насамперед на території Новоолександрівської ОТГ. Є така в нас громада на моєму окрузі, Новоолександрівська ОТГ. Другий момент, який я хотів зазначити, що аеропорт буде будуватися майже на місці старого, тобто це полуреконструкція старого аеропорту, але вона буде поширюватися в території вглуб аеропорту, от там, де зараз є термінал, він залишиться і буде перебудований на кшталт торгових площ, де будуть магазини відповідні. А глибше буде зроблена парковка для автомобілів, і ще глибше буде вже термінал відповідний. І ще глибше ми розширюємо відповідну зону аеродрому. І саме оцю частину, яку розширюється зона аеродрому, а це майже більше ніж 3 кілометри довжиною ця полоса буде, вона будується за кошти держави. Ну, кошти держави на сьогоднішній день, як вам відомо, є відповідний тендер. Це майже 6 мільярдів гривень. Щодо коштів, які буде вкладати інвестор в будування терміналу, на сьогоднішній день кінцевої цифри в мене не існує, але я думаю, що відповідно до проєкту, який є у вас в наявності, ви зрозумієте, що ця сума ну, не менше, ніж мільйон доларів буде. Що ще хотів сказати? Хотів сказати, що аеропорт буде вирішувати два питання. Ну, перше, це візитна картка будь-якого міста, тим паче обласного центру. Да, в нашій області більше ніж 3 мільйони жителів, і пропускна спроможність існуючого аеропорта, вона дуже маленька. Вона десь до 100 тисяч на рік людей. В результаті ми отримуємо аеропорт, який зможе пропускати на рік десь в 10 разів більше, близько мільйона людей, да? А то і до 3 мільйонів, тобто саме як і кількість взагалі жителів Дніпропетровської області. Це дуже цікаво і я думаю, що надасть можливість пишатися тим, що в нас дійсно місто, яке має аеропорт, відповідаючи стандартам, да,
дійсно світовим стандартом. Да, дійсно обласного центру. Дніпряни всі дуже чекають цього аеропорту вже багато років, ще в 2013 році обіцяли його починати будувати, але все ніяк, вже 2020. Але зараз ми чуємо, що в 2023 році так, планується завершення будівництва і запуск вже цього аеропорту. Як ви гадаєте, чи... Це досить реально, на мою думку. Більш того, скажу, що однозначно раніше, ніж через 2 роки, аеропорт не буде добудований. Це вже технічно зрозуміло всім, я думаю, відповідно до тих робіт, які мають бути здійснені. Але є такий момент, пов'язаний з недобросовісною поведінку зацікавлених осіб, так в лапках. Да? Ну, наприклад, в цьому році деякі недобросовісні особи, вони намагалися зірвати ті чи інші тендери, які проводила держава. Наприклад, по питанню тендер був по проєктуванню, хто буде проєктувати відповідний аеропорт. У нас було відповідне відтермінування в часі, чому ми трохи запізнилися, на жаль. Да? Але, незважаючи на це, ще раз кажу, що 2 роки – це мінімум. А максимально будемо вважати, що те, що казали раніше. Аеропорт, як ви сказали вже, буде на території Новоолександрівської ОТГ. Земля в оренді чи ні? І чи ОТГ буде отримувати податки з, так би мовити, роботи аеропорту? Я впевнений, що земля буде в оренді, та, яка знаходиться, буде під приватними будівлями, а це саме будівля буде аеропорту, відповідно, терміналу, да? А зльотно-посадочна полоса, відповідно, аеродром, він буде знаходитися в державній власності, іншого поки що на сьогоднішній день не передбачено. Зрозуміло. Але я ще раз наполягаю, щоб він залишився саме на території Новоолександрівської ОТГ, да, внаслідок того, що, на мою думку, це також є ознака децентралізації, яка зараз відбувається по всій нашій країні, що ми не маємо забирати всі кошти на місцях до якихось крупних міст, наприклад, до міста Дніпра. Да? Я поважаю дніпрян, сам є дніпрянином, але на мою думку, це буде якраз дуже гарний зразок на те, що ми будуємо не тільки в великих містах, і від цього отримують тільки великі міста, в тому числі менші ОТГ, як Новоолександрівська. Сергію, тож, як ми вже говорили, злітно-посадкова смуга буде продовжена. Вона буде набагато довше. І зараз, якщо дивитись на план, то ця смуга продовжується майже до Дніпра, до річки Дніпро, да, я маю на увазі. До річки, да. Але ж зараз мешканці Новоолександрівської громади, а саме мешканці села Дніпрового, дуже переживають. Чому саме? Тому що дорога, яка зараз веде до села, вона, так би мовити, за планом проєкта не буде існувати. І що буде з цією дорогою, можливо, ви знаєте? Ну, не зовсім так. Вона не буде існувати в тому вигляді, який зараз, дійсно. Але вона буде існувати, дорога до неї. Тобто зараз ви про це теж думаєте, приймаєте? 100%. Ну, це одні з головних питань. Ми розпочинали з того, щоб спочатку зрозуміти думки, побажання жителів, які на цій території проживають насамперед. Да? Будь-який проєкт не може існувати всупереч інтересів жителів. Це абсурд. І відповідна дорога, про яку ви сказали, вона буде існувати, але вона буде трошки завдовше, тому що вона буде той об'єкт, який буде побудований, аеродром, вона буде округляти, вона буде біля нього проходити так довше. Але вона буде існувати. Тобто її змінять, так би мовити. Її змінять, її трошки збільшать, да, але вона буде ще краще, ніж зараз існує. Вона буде, я думаю, такого ж стандарту, як сам аеропорт. Щодо питання, пов'язаного з будівництвом терміналу, то той проєкт, який був наданий, він вже погоджений також попередньо з боку обласної адміністрації, відповідних суб'єктів, які мають приймати в цьому участь. Да? І та картинка, яка буде, в якому вигляді він буде виглядати, вона вже є, її можна сприймати як майже кінцеву. На мою думку, що ця картинка, вона оптимальна, вона є такою, що відповідає аеропорту не найбільших масштабів, які існують, наприклад, там, в Тель-Авіві, в Амстердамі,
Але вона відповідає, вона не гірше буде, ніж в Борисполі аеропорт. Не гірше по якості, він менший буде, ніж Борисполь, але по якості для Дніпропетровської області буде більш, ніж достатньо, на мою думку. Більш того, головне те, що ви ще, якщо зайдете зараз в аеропорт, ви зрозумієте, що ця будівля, вона була побудована як тимчасово, вона так все виглядає. Вона ніколи не ремонтувалася, вона ніколи не підтримувалася в такому стані, як на завтра воно буде потрібно, розумієте? Я кажу про сам термінал. Да? А щодо аеродрому, то він складається взагалі з аеродрому, який був передбачений там більшість території, як військовий аеродром. Майже це був колись секретним об'єктом для того, щоб виконувати відповідні завдання. Якщо наступить та чи інша ситуація. І він складається з бетонних плит, які покладені вздовж цієї всієї полоси. І вже на цих плитах на сьогоднішній день ми плануємо, де вони зараз знаходяться, буде відповідна парковочна місця відповідні, щоб було зручно для всіх, хто приїжджає. Тобто це саме, от, якщо ми беремо зараз термінал існуючий, він стане торговим рядом, скажімо так. Да? А після цього йдуть оці плити, це саме аеродром, який зараз. Оце більшість зараз території, вона буде як парковочна, а потім буде збудований сам термінал. А потім вже нова аеродромна полоса. Десь так. Я думаю, що зараз варто подивитися, як буде виглядати новий термінал аеропорту Дніпропетровського. Тож як вам, чи подобається проєкт? Мені завжди подобається результат. От якщо результат буде відповідати проєкту, то мені це сподобається. Хочу лише звернути увагу, в цьому проєкті визначено, що назва аеропорту – Дніпро. Звертаю увагу, що проєкт на сьогоднішній день – це аеропорт Дніпропетровськ. Да, ми будемо вводити в експлуатацію, коли об'єкт це буде кінцево вирішено, чи це буде назва його Дніпро чи Дніпропетровськ, і внаслідок чого можуть бути змінені оці літерації аеропортів, ДНК на сьогоднішній день аеропорту, можливо, буде ДНО, якщо це буде аеропорт Дніпро. Це таке, можливо, це цікава така мелоч, яку не всі розуміють, не всі знають, але вона буде питанням, ну, можливо, оце питання я б обговорив би з громадськістю, як його краще назвати, або минулим назвою міста Дніпропетровськ, або існуючою назвою міста Дніпро. А ну, яка ваша думка, як ви гадаєте? Як краще? Мені? Знаєте, я більш часів існування міста Дніпропетровськ, напевно, мені більш сподобається Дніпропетровськ. Але місто Дніпро також гарно, мені, я його приймаю не більш рідне, ніж місто Дніпропетровськ. Тому я, як скажуть жителі міста Дніпра, Новоолександрівки, так воно і буде. Я знаю, що ви приймали участь у регіональному інвестиційному форумі, який відбувався 23 вересня, от напередодні. Вчора. Так. І разом з громадами Дніпропетровської області та інвесторами України. І ви пишете, що округ розвивається і має інвестиційну привабливість. Це так? І пишете, що так. Далі ще буде, що зараз не лише будується аеропорт, будується Слобожанський екопарк, але ще щось плануєте.
планується? Давайте можливо, так. Я б не сказав, знаєте. Що це Слобожанський екопарк. Це екопарк, який презентував губернатор в цьому році. Пан Фельдман обіцяв побудувати його саме, да, цей екопарк. Як пан Ярославський обіцяє побудувати термінал. Ну, розумієте, я всі фірми навіть не пам'ятаю, хто має бути, а хто за ними стоїть, оце принципово, хто відповідальний за них. Да? То щодо екопарку, це пан Фельдман. І він саме знаходиться у Слобожанському Слобожанській громаді? Він знаходиться на території з Підгороднянського ОТГ, це місто Підгородня. І це по ліву сторону, якщо їхати на Донецьк, в сторону Харкова туди звертати, оце місце передбачене для нього. Я сподіваюся, що в слідуючому році він має бути побудований. А якщо не буде він побудований в слідуючому році, то це все буде брехня і, зрозуміло, буде прикро з цього питання. Я звертав увагу на вчорашньому форумі на два моменти. По-перше, що я горжусь тим, що мій округ, включаючи райони Петриківський і Дніпровський, це цих саме районів складається цей округ, да? То ці два райони зайняли перше і друге місце за півроку між іншими районами по показникам соціально-економічного розвитку. Що це означає? Це означає, що є, як ви кажете, інвестиційна привабливість районів. Це означає, що є стабільність цих районів в відповідних показниках. Це означає правильність формування нами відповідних ОТГ, які ми сформували 9 на нашому окрузі. Це більше ніж 70 сел, вони об'єднані в 9 ОТГ, щоб, для розуміння. Да? І вони на сьогоднішній день усі 9 по показникам спроможні. Є проблеми, є менш спроможні, є більш спроможні, але ми, я думаю, що вийдемо на рівень нашої зіркової ОТГ, не тільки нашої, всієї країни, це Слобожанська ОТГ. І я думаю, що, як я обіцяв, коли йшов на вибори, то 29-й округ буде найкращим. Ну, я так сподіваюся, іншого я для себе не бачу. Тільки рік пройшов, але ми вже найкраще, да, по деяким показникам. Побачимо, що буде далі. Взагалі, от, за вашою думкою, від чого залежить успішність ОТГ? Давайте так. Успішність ОТГ залежить насамперед від громади, тобто населення, яке там проживає, від їх відношення до проблем, які виникають в громаді. Якщо мешканці того чи іншого ОТГ, вони відкриті, вони щиро сприймають допомогу, щиро намагаються вирішити питання, то в них помічників буде безліч. Це і народний депутат, це і голова ОТГ, це і місцеві депутати, це і обласна адміністрація, і майже президент. Тому от всі, кого я назвав помічник, це звичайні люди. От я звичайна людина. І коли я комусь щось допомагаю, якщо людина це бере і відкрито, і я бачу радість в очах, у мене ще більше бажання. А коли ця людина ще допомагає це зробити, воно вдвічі більше. І це саме, на мою думку, ознака нашого округу, що у нас дуже тісне спілкування майже з усіма головами ОТГ. Більш того, майже усі голови ОТГ будуть балотуватися на цих виборах, і я сподіваюся, що їх підтримують громади, тому що є відповідні показники їх роботи за відповідний період, і я підтримую як народний депутат відповідних голів. Якщо ви казали про Новоолександрівську ОТГ, то це пан Візир, я повністю його підтримую, це мій кандидат, буду так казати. Тому що, чому кажу, що мій, тому що ми дуже близько вже знайомі з кожним головою ОТГ. Це по-перше, а по-друге, вони не дуже люблять, коли їх асоціюють з якоюсь партією. Вони майже всі йдуть самовисуванцями, це їх право, я це право повністю поважаю. І тому я їх асоціюю з собою. Якщо я асоціююсь з партією відповідною, я не можу називати в ефірі, ви знаєте про це, да, то ви можете їх асоціювати також з партією. Але я насамперед їх асоціюю з собою, асоціюю як людей, які спроможні зробити відповідний результат. А для мене результат Слобожанського, це пан Камінський, він найкращий, на мою думку, по нашій країні. Це Новоолександрівка, пан Візир, це також другий, можливо, за найкращістю результат. Це пані Коваленко, яка балотується в нас по Петриківці ОТГ. Ну, я
знаєте, Петриківка, розписи, оце жінка-розпис. Так, звісно, звісно. Жінка-розпис, не тільки, що вона розумна, ще й вона так, от як розпис виглядає. Це взагалі ну, дуже чарівно. Я б взагалі проводив би більшість часу в Петриківці. Це найтакий по настрою такий регіон, коли емоції регіон, лише позитивні. Так, да, історичний регіон. Лише позитивні емоції, я вам відверто кажу. Є в нас цікаві ідеї по розвитку регіону, наприклад, Любімівської ОТГ. Є там питання, але питання всі ті ж самі пов'язані з грошми, на жаль. На жаль, інколи вважають, що депутат – це як грошовий, як банк, який має видавати кошти. Не тільки матеріальна допомога допомагати людям, але й будь-які проєкти, це його особисто має бути там. Більш ніхто не може це зробити. Ну, це не так. Ну, депутат може лобіювати. Пан Желяб'єв, про кого я почав розказувати, да, це також наш кандидат на вибори в ОТГ буде. В Любимівці. От, наприклад, в нього він живе ідеєю зробити найкращу рекреаційну зону на території Любимівці. Дуже гарний проєкт. Але, на жаль, він війшов в той час, коли в нас і коронавірус, і була криза, і відповідні політичні питання 2014 року. Зумієте, і ну, не до рекреаційних районів були питання. У нас проблеми з промисловістю, сільським господарством, більш так йдеться. Але, на мою думку, це питання того ж туризму, і це той напрямок, який для України дуже перспективний. Тому підтримка в цьому проєкті буде максимальною також, і я запрошую інвесторів саме в цей регіон, будь ласка. Там прямий вихід на Дніпро, там найгарніший вид взагалі на Дніпро, ніж існує там така височина йде. Ну, коли туди заходиш, як летиш, як птицю себе, як птах якийсь себе вбачаєш. Да? Ну, кого ще я не назвав з наших улюблених, є проблема у нас Миколаївської ОТГ. Є така у нас, це нова об'єднана громада у нас буде після цих виборів. Там у нас є кандидат Чорна прізвище її. Дуже є надії великі на неї. Чому? Тому що це, якщо брати по настрою, це найменший настрій у цьому регіоні. Ну, якось минула влада вважала цей регіон взагалі нецікавим. Напевно, що там маленька кількість населення. Напевно, що там близькість до всяких звалищ відходів негативних. Там є питання екології. Але ну, це, напевно, питання вже честі. Зробити саме в таких проблемних регіонах найкраще також, щоб була ситуація. Десь так. Є проблеми по деяких ОТГ, де ми сперечаємося з існуючими главами ОТГ, ну не знаходимо. Але це саме те питання, що я вам сказав, коли не відчуваєш взаємної якоїсь підтримки, напевно, навіть і поваги. Да? Ну, потрібно, мабуть, як усюди, важлива комунікація, якісна комунікація. В людській якості найголовніше. І я, незважаючи на те, що мені запевнюють, що перше має бути професійні якості, на мою думку, першим має бути людські якості, а потім професійні. Але вони також мають бути 100%, я з цим погоджуюсь. На території вашого округу, так, 29-го, є також такі будівництва комунальні, як очисні станції. І вони, звісно, в Україні загалом більшість в дуже незадовільному стані. І дуже впливають на екологію. І в них, звісно, і обладнання вже застаріле. І що, як ви гадаєте, як можна з цією проблемою, як можна цю проблему вирішити? Проблему не тільки можна, а й потрібно вирішувати. Тут два напрямки. Треба орієнтуватися, або це напрямок співпрацювання з містом Дніпро, або це напрямок співпрацювання з областю, з Дніпропетровською областю. В залежності від того, чия підпорядкування відповідних споруд. Тому що питання не тільки в тому, що в ОТГ не вистачить кошти самостійно, в сільських ОТГ, про які я назвав, да, не вистачить коштів самостійно вирішити це питання, а проблема в тому, що воно пов'язано з територіями відповідних установ, які належать, до, наприклад, до міста Дніпро. Ну, з містом Дніпро в мене цікава історія, в нас дуже багато
ідей, скажімо так, але які ще не реалізовані жодна, на жаль. Не реалізовані з деяких питань, в тому числі з тих, що місто Дніпро раніше з усіх війшло до виборчого процесу. І це займає багато часу відповідних учасників цього виборчого процесу, будь-яких і існуючого мера, майбутніх мерів і так далі. І тому я сподіваюся, що в Амур-Ніжньодніпровському районі, який також є частиною мого округу, я не сказав, але не сказав, тому що трохи мені соромно, що я там зробив менше за всього. Ну, я кажу відверто. Але я відверто і кажу, що я там самостійно зробити без міста Дніпра, без мера, без Дніпровської міської ради не зможу майже нічого. Тому почекайте, будь ласка, я думаю, що мер, якого оберете ви, мешканці міста Дніпра, та рада, яку обере, я знайду мову, загальну, спільну мову з тим, з ким ви будете, мені скажете, з ким знаходити цю мову. І буде питання і водовідведення, там дуже є питання, і питання депресивності, починаючи з вулиць, з розміщення, з відсутності парків, зон, скверів, і питання, пов'язане з тим, що відсутність чи наявність інфраструктури відповідної, пов'язаної з тим, що все-таки там більшість спального району, незважаючи на те, що там є і заводи, але там є питання, скажімо так. Тому я те, що обіцяв, я обов'язково зроблю, і це буде одне з зусиль, на які ми спрямуємо свої сили в слідуючому році. В нас вже закінчується час, але ще одне питання. Ви останнім тиждень точно вже були в Дніпрі. І скажіть, які настрої, передвиборчі настрої в Дніпрі і в вашому окрузі? Настрої різні. Хочу звернути увагу усіх, хто планує йти на вибори. Ви будете йти на вибори і обирати не партії. Незважаючи на те, що в нас максимальна партійна залежність цих виборів, ви все-таки будете обирати на партії. Орієнтуйтесь на тих, хто формував той чи інший список вашу місцеву громаду партії. А якщо це людина, якій ви довіряєте, то ви маєте асоціювати саме з цією людиною, а не з партією. Ну, це так воно, як воно є. Тому що на місцях, напевно, якщо є господарник, ну, нема сенсу, з якою він партією, не стільки воно значення якогось має, правильно? Якщо ви довіряєте людині, яка йде, ну, він йде від тієї партії. Ну, це не означає, що ви голосуєте за партію. Ви голосуєте насамперед за людину, за команду, від якої йде ця людина, ця команда. А щодо свого округу, хочу сказати, що зрозуміло, від партії, від якої я, то буде команда, пов'язана безпосередньо зі мною. І ще раз кажу, ті голови, про які я сказав, це ті голови, яких я буду підтримувати на 200%. Я сподіваюся, що відклик відповідний я знайду серед вас, наші виборці. Дякую вам за розмову. Будь ласка. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.